Доброго дня, мене звати Олександр Крижанівський. Ви дивитесь ТРК Вікі. Зараз поговоримо про оперативні новини станом на сьогоднішній день у Бердичеві та Бердичівському районі. І почнемо із здоров'я. Бердичівська міська рада повідомляє про наявність інсулінів у аптеках міста. Цю інформацію можна знайти на сторінці у Фейсбуці Бердичівської міської ради. А військова адміністрація Бердичівського району закликає людей вакцинуватися. Тож, якщо вам необхідно вакцинуватися другою, третьою дозою вакцини або першою, якщо ви цього ще не зробили, то зробіть це. Зробіть свій внесок у перемогу, тому що хвороба людини – це додаткове навантаження на медичну структуру, яка зараз і так працює понад свої сили. Ну а далі ще до одного важливого рішення. Змінено час комендантської години у всій Житомирській області, зокрема в Бердичеві та Бердичівському районі. Тепер комендантська година триває із 23:00 до 5:00 ранку. Нагадаю, що в цей час у місті можуть пересуватися лише ті, у кого є спеціальні дозволи, або ж військові та правоохоронці. Більш детально про причини зміни комендантської години, а також інші важливі новини, ми запитали в радника начальника військової адміністрації Бердичівського району Дениса Заремського. Протягом минулого тижня ситуація на території Бердичівського району залишалася стабільною та контрольованою. Ворожих обстрілів по території нашого району зафіксовано не було. Попри це, починаючи з понеділка, жителі Бердичівщини відмітили значне збільшення кількості сигналів повітряних тривог. Із новин ми бачимо, що ворог наносить удари практично по усій території України. Плюс, за прогнозами наших військових, 7 та 8 травня буде відзначене підвищеною активністю російської армії та збільшенням кількості обстрілів. Саме тому закликаємо усіх цими вихідними дотримуватися правил особистої безпеки, уникати місць скупчення людей та у випадку подачі сигналу повітряна тривога перебувати у сховищах та укриттях. Повірте, це питання особисто вашої безпеки, безпеки життя та здоров'я ваших близьких. Що ще слід відзначити з основних новин минулого тижня? Рішенням Ради оборони Житомирської області було зменшено тривалість комендантської години. Відтепер вона розпочинається о 23:00 та триватиме до 5:00 години ранку. Нагадую, що у цей час люди мають знаходитися вдома, а перебувати на вулиці мають право виключно громадяни, які мають відповідні спеціальні перепустки. Також на цьому тижні відбулася апаратна нарада при начальнику Бердичівської районної військової адміністрації Людмилі Демидюк. З-поміж основних питань розглядалося завершення формування створення спеціальної комісії, яка буде займатися контролем цін за соціально значущою групою продовольчих товарів. Вона буде оперативно реагувати на скарги та звернення, що будуть надходити від територіальних громад, виїжджати безпосередньо на місце та проводити роз'яснювальну роботу з підприємцями. Війна триває не лише на сході, в Бердичеві лунають тривоги і до Бердичева доходять, на жаль, сумні звістки із фронту. Лише зараз, на початку травня, отримано офіційне підтвердження про загибель мешканця Ружинської територіальної громади, уродженця села Бистрик, старшого солдата Мороза Ярослава Андрійовича, 1988 року народження. Сапер-водолаз першого відділення розвідки окремого загону спеціального призначення «Азов». Також трагічна звістка надійшла до Вчорайшинської територіальної громади. Бердичівська районна військова адміністрація повідомляє про смерть на полі бою уродження села Вчорайше солдата Довгаля Руслана Івановича, 1987 року народження. Загинув 22 квітня під час ведення активних бойових дій поблизу населеного пункту Мар'янка, Донецька область, отримавши поранення, несумісні з життям. Висловлюємо свої щирі співчуття рідним, дякуємо хлопцям за їх подвиг і пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Ну, а далі до справ буденних. У Бердичі від 12 травня заплановані планові відключення електроенергії. Так, із 8 до 17 години цього дня не буде світла на вулиці та провулку Святої Покрови. Тож просимо врахувати цю інформацію та підготуватися до відключень. Ну, від питань комунальних переходимо до питань міської ради, яка зібралася на чергове засідання сесії міської ради. Депутати розглядають рішення щодо перейменування вулиць, призначення нового зама, але найбільш дискусійним виявилося питання поновлювати чи не поновлювати продаж алкоголю, зокрема горілки, вина і більш міцних напоїв. Нагадаю, що це приносить до місцевого бюджету 1 мільйон гривень щомісячно. Тож думки розділилися, давайте послухаємо різні позиції. Я хочу запитати всіх присутніх. Всі ми є свідками громадського життя під час військового стану. Я хочу запитати, яку ціль і мету наслідуємо сьогодні і ми, і інші, своєю забороною торгівлі алкогольними напоями вище 12 градусів. Хтось може мені дати відповідь, яку ціль? Якщо звучить те, що ми для того, щоб менше було п'яних, то скажіть мені, будь ласка, хтось бачив зменшення п'яних? Я хочу зробити офіційний запит. Сергій Валерійович, чи бачимо ми зменшення п'яних? Чи перестав хтось пити? Я розумію моральний аспект цієї проблеми. Кожен з нас, більшість присутніх теж вживають розумно, вживають красиво, найкраще у світі. Хтось бердичівське пиво, а хтось хоче випити і крепких напоїв. Чому ми сьогодні соромимося про це сказати? Що ми не алкоголіки, що нація українців – це крепкі чоловіки. Знаєте, це таке приниження для мене і для них, що ми сьогодні повинні шукати, хоча ми всі знаємо, де продається, як продається, де беруться. Всіх з-під прилавки відпускаються алкогольні напої. Базар розносить, кажуть, як каву, як чай. І скажіть мені, чи хоч один поминальний обід сьогодні обійшовся без 100 грам бойових? Де друзі, принижуючись, їдуть на Житомир, просять, з баз вивозять, бо треба на стіл поставити чарку. Для чого ми це все робимо? Хватить лицемірити, шановні. Дайте людям працювати, бо торгівля теж стогне. Ви знаєте, всі допомагають, всі підприємці, яку участь приймають. Для чого ми сьогодні ставимо їх в такі умови? Дякую за увагу. Я за. Я без емоцій, я чисто на документи. Значить, закон України про правовий статус воєнного стану. Стаття 15. Повноваження військових адміністрацій. Пункт 2. Військові адміністрації населених пунктів на відповідній території здійснюють повноваження із, тут перелік заборон. І підпункт 43. Прийняття рішень про заборону торгівлі зброєю, сильнодіючими хімічними і отруйними речовинами, а також алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі. Тобто ці обмеження під час воєнного стану приймає військова адміністрація. Про що ми, що це свідчить? Переходимо далі. Проект рішення про втрату чинності рішень Бердичівської міської ради. Далі йде, керуючись статтями про місцеве самоврядування і рішенням Ради оборони Житомирської області від 15 квітня 2022 року про забезпечення заходів здійснення правового режиму воєнного стану. Тобто дозвіл на продаж алкоголя, ну, ми йшли ступінево, там вначалі пиво, потім без алкоголя, потім слаба алкоголька. На сьогоднішній день вже прийнято з 15 квітня по Житомирській області, так як Житомирська область знаходиться в оголошенні воєнний стан, вже дозвіл діє. За що ми зараз голосуємо? Ми голосуємо за те, що ми колись приймали, тобто воно ніяк не впливає на оцей дозвіл. Хто там за, хто буде проти, воно вже абсолютно не впливає. Зрозуміли всі, що нас ніхто не спитав. Все по закону. Тепер переходимо до аргументу. Хто активно виступає за продаж алкоголя? Тобто
Одна сторона, в началі закон, президент оголошує військовий стан, алкоголь заборонений, тому що всі розуміють, що країна повинна готуватися, оборонятися, і це треба робити на тверезу голову. Всі сприймають це однозначно, схвалюють, далі переляк проходить, і ми пішли далі по алкоголю. Все. Аргументи, які повинні бути зважені в цьому, це, по-перше, ми повинні приймати до уваги думку військових. Алкоголь в армії заборонений, і військовий час він особливо переслідується це все. Тому при прийнятті цього, я вважаю, що при прийнятті цього рішення військова рада оборони повинна була в першу чергу вивчити статистику впливу алкоголя на військову дисципліну. На сьогоднішній день Бердичів – це не маленьке село, але воно компактне. Ми бачимо на вулиці багато людей зі зброєю, які вільно пересуваються. Алкоголь і зброя – це речі абсолютно несумісні. Я говорю в даному випадку про безпеку громадян. Алкоголь і зброя – це речі несумісні. Ми не чули статистики від представників поліції, тому що як даний період заборони продажу алкоголю вплинув на статистику вчинення злочинів, які в стані алкогольного сп'яніння. Це теж треба було прийняти до уваги. Ми не повинні просто сліпо виконувати накази. Ми повинні думати, ми живемо в суспільстві. При всій повазі до виступаючого, давайте будемо проводити. Давайте конкретно. Регламент. Засідання комісії. За що ми голосуємо? Ми голосуємо просто за скасування наших попередніх рішень. Рішення про продаж алкоголя прийнято. Я взагалі не вважаю, для чого ми тут потрібні. Чому питання? Про прийняті рішення ми поінформуємо вас уже в наступних випусках. На цьому в мене все. Мене звати Олександр Крижанівський. Ви дивилися ТРК Вік. Дякую, що залишаєте з нами. Разом рухаємось до перемоги.